В Умані проїхався з вітерцем громадянин Ізраїлю. Молодий чоловік влаштував перегони містом і ледве не повбивав людей. Усе завершилося ДТП і трьома розбитими машинами, а ще проханням городян врятувати їх від заїжджих паломників, бо ті забувають, що не вдома, і чхати хотіли на українські закони. Подібні заяви – тривожний сигнал для міліції, бо скоро іудейський Новий рік і масове паломництво до Умані. І мешканці міста можуть виступити проти нього вже зараз, попри фінансову вигоду від великої кількості туристів. Він летів знизу на великій скорості, стисав весь заборчик. Представте, це новий забор. Він стисав весь заборчик і врізався так в машину, що машина вискочила на бордюрі, ось дві плити вивернула. До того вони гналися на такій скорості, я там сиділа на скамійці, що я думала, вони побивають всі. Цей синій «Лексус», який зараз стоїть розбитий, гасав вулицею Пушкіна, що в Умані увесь вечір. Після чергового кола водій не впорався із керуванням та заїхав прямо у припарковані «Жигулі». А перед цим зніс огорожу дитячого майданчика та зачепив припаркований «Фіат». Він їхав отуда, у нього заклинив газ швидше всього на повороті. А ти як заклинив? Має в нього газ спеціально. Ну не знаю, його вдарило в ту цю бровку і бордюр. Його відкинуло і він пішов прямо. Це ж він на цій машині, на костилях ганяв, три круга зробив, що ж з-під задніх колес щебенка вилітало. Потім заїхав, один круг зробив, другий круг зробив, третій круг зробив білу машину, і ось тут посередині заїхав цю машину. Дуже сильний був такий звук, я ж говорю, як наче якийсь труд, чи то камінь, чи непонятно що. Я виглянула вікно, я спочатку не глянула, туди виглянула вікно, ця машина отак якось стоїть. Ми там, де ж він ударився? Дивись, та машина прибита вже до цього, до бордюра. І ця ж машина, він же воно звідти зніс забор, гнався. І оцю машину зацепив. І ото гнався туди, цей забор зніс, і в ту машину будто вдарився. На диво ніхто не постраждав, хоча, за словами очевидців, у дворі було дуже людно. І чую, що бах, і я злякалась, бо тут ще хасидка стояла з дитиною. Як він ще в ньому не заїхав, не знаю. На цій площадці дуже часто дітки, ви ж бачите, і що тут і горка, і скам'єчка, бабушки сидять собі з дітками. Це просто чисто случайно, що немає жертв, що пострадала ось оця машина. Валентина бачила усе зі свого вікна. Водій розбитих «Жигулів» тільки-но припаркував автомобіль і зайшов у під'їзд. Якби не встиг і лишився у машині, міг би загинути. А чоловік під'їхав машиною, поставив машину, закрив машину, бо я у вікні стояла, ми вдвох стояли. І пішов, піднявся, поки піднявся наверх, а я в вікні стояла. Я бігом, це бо це сусід верхній на мій. І бігом йому сказав, а він дівається вже, каже, я вже бачу. Щоб хвилин 5, то, не знаю, була б розбита голова. А це винуватець ДТП, йому 22. Чоловік громадянин Ізраїлю і професійно займається бойовими мистецтвами. Через спортивну травму іноземець ходить із милицями. Проте це не завадило йому сісти за кермо. Українською хлопець начебто не говорить. Як усе було, пояснює його товариш. У нього газу застрал. Коротше, він отстан газу і він застрал. Вони піднімаються назад. Он нажимал тормоз, и когда идет, и когда есть тормоз, и газу вместо, это балаган. По поводу, что случилось, он знает, что виноват, он хочет с ним разбираться, они надо сделать шум. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Чоловік виявився абсолютно тверезим. Це пом'якшує, однак не знімає відповідальності за скоєне. В місті Умань, в дворі будинку Пушкіна номер 46, водій автомобіля «Лексус» не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, скоїв наїзд на автомобілі, які були припарковані в дворі будинку, а також на пішохідне огородження. Подібні пригоди, за словами місцевих жителів, регулярно трапляються в Умані. Усе через приїжджих паломників-хасидів. Для іноземців, жаліються городяни, закони не писані. Віруючі влаштовують справжні перегони, часто сідають за кермо п'яні. Але в нас це ЧП случається кожну ніч. На мопедах ганяють. На машинах ганяють, в скорості їм дуже подобається пригати по поліцейським лежачим, розігнатися знизу, летіти на великій скорості і пригати по цих комках. Їм це дуже подобається. Вони собі розвлікаються. Вони всі накурюються, вони всі п'яні їздять. 18 років його за руля не видно, вони ж тут кожного машина. Та й 18 немає. Навіть 18 немає. 18 немає, на мопедах ганяють, на машинах ганяють. Уманчани просять захисту правоохоронців та місцевої влади. Як мінімум, просять встановити стаціонарний пост міліції, бо інакше дійде до міжнаціональної ворожнечі та кровопролиття. Ми просимо, щоб нам поставили пост міліції, тому що це кримінальний район. У нас два менталітети схлиснулись, розумієте?
зовсім різні культури. Ми, наприклад, днем працюємо, ночі спимо. Вони наоборот, вони днем сплять, а цілу ніч вони займаються хто чим хоче. Хіба це так тяжко? 2-3 чоловіка, і вони вже не будуть витворяти отаке, що вони від... Це ж взагалі розпоясалися. Ви знаєте, в наш район потрібно, напевно, щоб в мерах був такий, як Саакашвілі, або, напевно... Поліцейського, да, такого з дубінкою, щоб, да, стояв і дубасив їх.